Лілія Петришина – мати 10-річного Валентина. У нього затримка мовленнєвого розвитку. Це були важкі роди самого дитинства. Він не розмовляв, почав розмовляти 8,5 років. Це перше слово він мені сказав – мама. Валентина вчається в 3-му класі Хмельницької спеціальної школи номер 32. Наразі вчиться дистанційно. Ми це все виконуємо, але просто, ну, знаєте, так як я сама не вчитель, я не знаю, як правильно це доцільніше донести до дитини, але ми стараємося, ми якось справляємося. Якщо в нього є бажання, то він може сам. І то, в принципі, ми його самого вдома не залишаємо, буквально, може, там на півгодинки. І то, ну, так, що він постійно, ну, під наглядом, скажімо так. Як не дідусю, то бабуся, то я, то якось ми так справляємося. Да, Валентинчик? Валентин розповідає, які його улюблені предмети. Україна! Українська мова. Далі, які ти ще полюбляєш предмети робити? Математика. Математика, Валентин. Мате. Ма. Далі? Пе. Ка. Ха. Вони мали зробити. Дітками, так як в тебе є друзі. Валентин, в тебе друзі в школі є? Да. Вот. Ми робили закони дружби. І чию ми ручку малювали? Синий. Чия це ручка? Чия це ручка? От так ми малювали ручку. Вчителька української мови Хмельницької спеціальної школи номер 32, де навчаються діти з інтелектуальними порушеннями та супутніми діагнозами – ДЦП, синдром Дауна та порушеннями зору та слуху. Олена Шелелюєва каже, на дистанційному навчанні створили в соціальній мережі групу для учнів з батьками. Є діти, які не можуть самі прочитати текст. Це перше. По-друге, все-таки не завжди батьки можуть правильно прочитати текст. Краще, якщо вони його почують, і навіть батьки, прослухавши, зможуть його правильно прочитати, прокоментувати і попрацювати з дітьми окремо. Олена Шелелюєва включає запис оповідання, що зробила учням 5 класу. Жили там щасливі люди. Вони працювали і співали пісень, бо праця приносила їм радість. Після тексту усні завдання їх школярі виконують разом з батьками, вчителька додає. Вони дуже швидко забувають. Це треба постійне повторювання, постійний контроль. І коли вони навіть не вчаться, там тиждень, вони приходять і треба починати все знову, практично з нуля, ось для того, щоб вони нагадали всі ті знання, які вони набули. Вчителька-дефектологиня Діана Вознюк має індивідуальні заняття з учнями 7-го, 3-го, 4-го та 2-го класів. Каже, раніше готувалася до уроку 3 години, під час карантину – до 5. Якщо є проблеми з рухом, наприклад, то якісь шукає щось таке, щоб було, наприклад, менше писати, або там, наприклад, роботи з картками. І коли там тобі, ну, хочеться, щоб дитина дала відповідь так чи ні, можна, наприклад, використовувати там браслетики на руку. Їй буде легше там підняти ручку там з червоним і зеленим, який там, ну, кожний колір означає відповідь. Діана Вознюк додає, під час карантину веде класний журнал та оцінює учнів. Робиться по фото виконаних домашніх робіт. Всього у 32-й школі навчаються 103 учні, каже заступниця директора з навчально-виховної роботи школи Тетяна Кульченко. За її словами, спочатку ведення карантину були труднощі. Труднощі були організаційні, зібрати, якось всіх налаштувати, і батьків, і дітей, і всіх вчителів, щоб вони зрозуміли цей процес. І технічні засоби. Тому що всіх все різне – телефони, інтернет, швидкість інтернету – це було важко. А далі якось все пішло. Зараз батьки дуже морально виснажилися, і коли ти вже їм дзвониш чи щось задаєш, вони вже втомилися просто. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.